Подивіться уважно, коли корінь гине біля самої основи, його веламен руйнується. І саме в цей момент ця чорнота, як по містку, переходить із загиблого коріння безпосередньо на стовбур рослини. Саме так з'являються ті самі небезпечні чорні плями на шиї, які ми бачимо після того, як корінь остаточно відсох. А я вітаю всіх глядачів на каналі Орхідеї вдома, я Станіслав. І сьогодні у цьому відео ми спробуємо розібрати складне питання Світлани Третьякової про те, як же ж інфекція потрапляє на стовбур рослини. І цей коментар питання Світлана залишила під відео про швидкий полив. Хто не дивився, дуже рекомендую. Тож, доброго ранку! І чому я раніше не зустрічала ваші відео? Повністю згодна з цією теорією полива. Я помітила на своїх засолення коріння місцями ніби вигорівший веламен. Шкода, але у мене до вас інше питання. Періодично починає всихати корінь, причому біля шиї. І навіть знявши цей засушений веламен, помічаю чорну пляму на шиї, змащую її потім фунгіцидами. Інакше все всередині шиї чорніє. Якщо ж залишити без лікування, орхідейка гине, відсушує поступово всі корінчики від шиї донизу. Чи відомо вам за таку біду? Що за процес чи захворювання? Поливаю кожну окремо, а все рівно періодично ця зараза з'являється на нових орхідеях. Буду дуже вдячна за ваші поради. Отже, подалі ви будете бачити кадри відео, яке було на каналі Орхідеї вдома набагато раніше. І чому його? Тому що саме на цьому відео ви будете бачити чорну пляму і як я буду боротися із цим явищем, щоб ви наочно це побачили. На жаль, хоча ні, не на жаль, дуже добре, що на цей момент у мене немає таких орхідей, тож ті кадри, до речі, які ви бачили на початку відео з чорними плямами на орхідеях, то я взяв з інтернету для того, щоб вам наочно показати, як це буває. І ось ці кадри, які ви зараз бачите, ця пляма, вона ще не стала чорною, але я вам точно можу сказати, якби не оце пожовтіння листика, яке мені допомогло побачити, що є проблема у орхідеї, то ще б 2-3 дня і на цьому місці, ви бачите, цілі ворота відкрилися, лопнув листочок і на цьому місці була б чорна пляма. Я подалі покажу вам, як це, на другій орхідеї, як би це виглядало. А ми повертаємося до запитання. І хочу сказати, що за тиждень до того, як Світлана подивилася відео про швидкий полив, вийшло ще одне відео, де ми з вами розбирали, як соляна паска руйнує коріння наших орхідей. Тож, щоб не переказувати те відео, рекомендую вам його переглянути, щоб розуміти, чому саме у вас пропадають коріння. Біля стовбура, скоріше за все, це ця соляна паска, яка йдеться у цьому відео. І неважливо, чи закрита система посадки у орхідеї чи ні, поливи знизу через піддон, вони з часом роблять ось таку сольову пастку, від якої коріння гине, воно починає гнити, чорніє, і від нього ця чорнота, гниль, бактерії і все інше переходить на стовбур чи на шию, як ви кажете. І якщо ви відразу відреагуєте, як зараз ви бачите на відео, що це тільки початок, то до чорних плям діла не дійде.
І треба відразу сказати, що другий момент, коли з'являються чорні плями, це коли ми при якихось паливах чи оприскуваннях не протираємо пазухи і точку зросту. І ось це другий момент, коли можуть з'являтися у нас, не у нас, а на наших орхідейках ось такі чорні плями від вологи, які потрапляють через пазухи і через точку зросту. І ось зараз, коли ви вже, мабуть, чекаєте, що я назову, що ж це за хвороба, я трохи вас розчарую. Навіть якби була б ще фото до вашого запиту, то дати 100% відповідь, що це за хвороба, неможливо. Ну, це, як знаєте, на прийомі у терапевта. Ми бачимо зовнішні симптоми, але точний діагноз може дати лише лабораторія. Проте ми розуміємо реальність. Навряд чи хто із нас понесе орхідею на лабораторні дослідження. Тому нам приходиться вчитися розпізнавати небезпеку самостійно. І у нашій справі дуже важливо побачити перші симптоми. От як, наприклад, у моєму випадку, що я побачив на орхідеї жовтий листок, який почав жовтіти від шиї, і це був сигнал для негайного втручання. Я видалив цей лист, виявив перші плями на стовбурі. Як я вже казав, що якби я зачекав ще 2-3 дня, вони були б вже дуже чорні. І ця чорнота пішла б у глиб стовбура. Але ось дивіться, що я роблю. Я беру скальпель і скальпелем відразу відрізаю все те, що вже було заражено. І дивіться, під ним вже здорові клітини і таких, як ото було зверху, що я обрізав, цяточок такого коричневого кольору вже немає. Тож, я завжди намагаюся зачистити усе заражене до чистої тканини, після чого я зазвичай обробляю контактним фунгіцидом. І ось мій досвід каже, що якщо чорна пляма не дійшла ще до середини стовбура, то врятувати життя орхідеї цілком можливо. Але, звісно, бувають моменти, коли ми пропускаємо ці моменти, і чорна пляма вже дуже велика, і простого зачищення і ось такого контактного препарату, як зараз ви далі побачите, я буду обробляти звичайним Максимом, вже буде замало. І тут нам не обійтись без системного фунгіциду, який спрацює вже зсередини судинної системи рослини. Я зазвичай використовував такі препарати, не пам'ятаю, як точно він називається, мій чи Привікур, чи Магнікур. А також є такий ще фунгіцид Квадріс. Тож він мені також неодноразово допомагав у лікуванні моїх рослин. Але час від часу я все більше замислювався, що ж треба робити, щоб з орхідеями не траплялися такі ситуації. І я вже давно на каналі використовую 2 біопрепарати, такі як Фітодоктор і Триходермін. Якщо я зрозумів так, що ви перший раз побачили моє відео, ви можете пройтися по плейлістам, подивитися, які саме є плейлісти, і там є саме плейліст про Триходермін і Фітодоктор. Це такий біозахист. Але відразу хочу сказати, що і в нього є свої межі.
Але 100% можу сказати, що коли ви будете постійно використовувати фітодоктор та триходерміт, то такі випадки у вас будуть дуже рідкими. Але я маю вас попередити, що біопрепарати можуть не захистити, вони можуть не спрацювати, якщо це по моєму досвіду, коли температура у приміщенні буде занадто низька для роботи бактерій. А також, і це найчастіше в мене раніше зустрічалося, коли температура занадто висока. Тобто, пам'ятаєте, як влітку у нас буває жарко, що температура буває вище, ніж за 30 градусів. То ось ці біопрепарати при температурі вище, ніж 27-28 градусів, або зовсім не працюють, або працюють, але дуже повільно і не так, як при звичайних температурах там від 15 до 25 градусів. До речі, коли у мене ставалися такі випадки, то частіше ці випадки були саме у кінці серпня місяця. А ось при переході на зимній період або весною з зимнього на літній, коли відключають опалення, то якось мої орхідеї ці моменти за допомогою, звісно, біопрепаратів проходили більш-менш спокійно, без усяких там таких чорних плям і жовтого листя. Ну, а якщо повернемось до назви захворювань, то найчастіше ми у орхолюбителів чуємо таке захворювання, як фузаріоз. І ця хвороба закупорює судини рослини. Характерна ознака – це рожевий або фіолетовий відтінок на зрізі стебла або на коренях. Відразу скажу, що до моєї орхідеї це не відноситься. Там, де ви бачили, я срізав і такий фіолетовий відтінок, то орхідея просто червоного кольору, тому і ось такий у неї стовбур. Ну, видно було, що коли я срізав коричнево-чорні оті плямочки, то під низом вже були здорові тканини. Ще із захворювань зустрічається бактеріальна м'яка гниль. При цій хворобі листя стає водянистим, перетворюється на кисіль і має неприємний запах. Розвивається вона дуже швидко і при високій температурі та вологості, якраз що я ось вам казав, за серпень місяць. І ще я також часто зустрічав таку назву, як антракноз. Це поява чітких втиснутих плям на листі, які з часом можуть покриватися споровим нальотом. Часто виникає через застій води в пазухах. Не знаю, як у вас, а в мене колись раніше виникало, коли я тільки починав займатися орхідеями, виникало питання, а як же ж у живій природі, хворіють орхідеї чи ні? Так ось, дикі орхідеї також хворіють, але характер їхніх захворювань відрізняється від домашніх. Всі, мабуть, знають, що таке природний відбір. То слабкі рослини гинуть ще на стадії сіянців, тому дорослі особини в природі зазвичай мають дуже такий сильний імунітет. І ще у природному середовищі, а епіфіти в нас зазвичай живуть на дерев'ях, є постійний рух повітря, який моментально висушує вологу на листях та в пазухах. І це, до речі, мінімізує ризик гнилий, який є головною проблемою саме вдома.
Ну і дикі орхідеї живуть у тісному зв'язку з грибами мікорізою, які не тільки допомагають отримувати живлення, але й можуть виступати природним бар'єром проти патогенів. Саме тому я і почав використовувати фітодоктор і триходермін. Це живі грибки і бактерії, які я запускаю у середовище, ну не у середовище, у горщик до орхідей і оприскую і листя. Ну і треба розглянути ще у природних умовах шкідників, як переносників хвороб. Так ось у природі орхідеї частіше страдають від вірусів, які розносять комахи-шкідники. І вірусні хвороби у джунглях зустрічаються частіше, ніж у стерильних домашніх колекціях. А ось домашні орхідеї живуть у консервованому середовищі. Тому будь-яка помилка в агротехніці, ну, наприклад, ми дали надлишок азоту, який розм'якшує тканини, робить із орхідеї легку здобич для грибків. Те ж саме ми казали вже раніше, якщо ми не протерли пазухи і точку зросту, це якраз те середовище, де грибки і будуть швидко розмножуватися і негативно діяти на наші рослини. Тож, якщо зробити підсумки, то можна сказати, гнилі у домашніх умовах високий ризик, бо застій повітря, у природі низький ризик, бо обдуває вітром. Грибки у домашніх умовах часто через субстрат, через полив, у природі помірно, бо контролюється мікрофлорою. У домашніх умовах віруси рідко через інструмент можливий, а у природі часто, бо комах там дуже багато. І що стосовно бактеріозу у домашніх умовах часто, бо ми переливаємо наші рослини, у природі рідко. А ще я хочу розповісти вам про кілька висновків, які роблять сучасні вчені, яких я, до речі, почав читати лише у цьому році, у січні місяці. Так ось, щодо стандартних пластикових горщиків, які зазвичай без бічних отворів, там створюються мертві зони з високою концентрацією вуглекислого газу та етилену. І вчені рекомендують використовувати субстрати з високою пористістю, кора великої фракції, керамзит, саме для забезпечення дифузії газів, а не лише для дренажу. А ось про закриті системи, і, до речі, у нас вийшло вже відео на цю тему, є проблема добрив. Бо у закритих системах накопичення солей відбувається значно швидше, ніж у природі. Так ось, дослідження Корнельського університету показали, що навіть при низьких концентраціях добрив, якщо полив відбувається частіше, ніж раз на тиждень, без промивання субстрату, кількість квітів зменшується на 44% через осмотичний стрес коріння. Ну і ще один висновок, про який ми також вже зробили відео і воно є на каналі. Це дослідження про веламен. Отже, у домашніх умовах субстрат часто створює стабільну вологість, яка є протиприродною для епіфітів. І ось вчені підтверджують, що веламен має проходити цикл повного висихання для відновлення газообміну. Тож постійна волога блокує доступ кисню до симбіотичних грибів. А також швидкість поглинання розчину веламеном становить лічені секунди, тоді як випаровування в кімнатних умовах може тривати годинами або днями, що створює ризик бактеріальної інвазії.
Тож я дуже часто спираюся на висновки вчених, щоб наші відео були науково обґрунтованими, і ми не робили помилок, які будуть приводити про все вище сказані моменти, які ми сьогодні з вами у відео обсудили. Тож, ви бачите, що із другою орхідеєю кілька років назад я також справився, що все було видалено. Також я обробив цю орхідею Максимом, і зараз ця орхідея у цьому сезоні також квітла. На жаль, десь тиждень назад вона скинула вже останні квіти. І зараз я вам не можу показати її цвітіння. Але знову ж, якщо ви передивитесь відео за січень і лютий місяць, ви побачите цю орхідею, яка квітне. Тож, дуже сподіваюся, що відео було для вас корисним. І кожен зробить для себе висновки, які ж умови створити у своїх домашніх оселях для орхідей. Ну, а я, як завжди, буду просити вас, якщо відео сподобалося, поставити лайк. Якщо є якісь цікаві питання, залишити коментар з питанням. Звісно, якщо у вас є просто коментарі, я буду дуже радий, бо всі ваші коментарі продвигають мої відео на YouTube. І особливе прохання, я все частіше зустрічаю, якось і Світлана написала, що вперше бачить мої відео. Будь ласка, поділіться посиланням на відео зі своїми друзями-архолюбителями, бо не всі ще побачили канал Орхідея вдома. Ну, а хто знайшов канал, закликаю підписатися і, звісно, заходити на канал Орхідеї вдома знову і знову. А мені залишається з вами тільки попрощатися і сказати: на все добре, бувайте!